З 9 ранку у Хмельницькому обласному ліцеї-інтернаті готують приміщення до голосування. Тут 21 квітня буде розміщуватись дільниця номер 681-443 територіального виборчого округу номер 188. О 9:30 голова комісії Сергій Пальохін отримав бюлетені. О 10:00 розпочав засідання комісії. Нам треба обирати секретаря, який буде вести записи, а секретар виборчої комісії буде відкривати, ставити печать. Ми так само оберемо людину, яка буде рахувати. Далі відкривають бюлетені і розпочинають підрахунок. 43. Так, контрольний талон. Так, считай голос. Один. Поки члени комісії рахують бюлетені, у приміщенні навпроти готують кабінки для голосування. Тут їх 6. Голосуватимуть виборці у спортивній залі Хмельницького обласного ліцею-інтернату. За словами голови комісії Сергія Пальохіна, дільниця готова до голосування. У нас членів комісії 16 людей, тобто повністю комісія укомплектована згідно чинного законодавства. У нас рахується звичайна велика дільниця. Це у нас 2443 виборця, яких от будемо чекати в неділю. За словами Сергія Пальохіна, після підрахунку бюлетенів їх опломбовують та закривають у сейфі та передають на зберігання до дня виборів. Дня виборів можете побачити спостерігачі, перевірити наличие пломб, як зберігалося, і так само по їхньому вимогам можуть вони перерахувати, чи дійсно є в наличі всі дані бюлетені. І потім вже в 8 годин ми відкриваємо дільницю. Як розповідає секретар комісії територіального виборчого округу номер 188 Костянтин Раац, на 191 дільницю розвезли усі бюлетені, виділені на округ. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.